А сьогодні мушу вам всім подарувати таку веселу, файну, гойну пісню, лемківську народну пісню. Ви будете зі мною всі і співати, і танцювати. Окей? Okay? Let's sing together. Лемко, song. Анничка! Hey-yo! Special for my zone, not two. Виняла перечко, виняла перечко, дала мшуйові. Наробила мжалю, наробила мжалю мову, яличко біло. Розмарія, яхмелія на біло розквітала. Гей! Наша Анничка Лемка, яличко вися давала. Наша Анничка Лемка. Чи м'я возьмеш, чи не чи м'я возьмеш?